На даний час ми перебуваємо на хуторі Білка, який приходиться до Красненського старостинського округу. Ви бачите, яка зараз тут обстановка, все заростає людей. Зараз на даний час проживає 12 чоловік корінного населення, які не хочуть звідси нікуди виїжджати. В основному це старші люди пенсійного віку. Дітей тут вже давним-давно немає. Якщо не наші діти, то хоча б наші правнуки знали, що таке було село. Але є надія, що воно в подальшому часі воно зникне взагалі. Тому що тут нема перспективи, нема молоді, залишились самі старі люди. Ту родилася, так, ту родилася і так і застарилася. Вже мені 86 років. Що називають? Білка називають тому, що ту поселив ще один чоловік, писав ще Білий. І так потім пішло Білка, ну 90 років. Старша від козини. Після вже того почали там село відбудовувати. Та то вже що є? То дитинку було, я ще була дівчином, 36 хатів. Було дві ланки чи три. А зараз лишила ще я і ще одна того в гурі вище, Максимиха ще пише. А там ще в гурі є ще три хати. І все. Відрізані від світу, так, не маємо автобуса, не маємо медпункту, не маємо нічого елементарного для життя. Бачите, як ми живемо? Лишилися старі, немічні люди, лікарки не маємо ніякої, медицина далеко до нас, а всі хворі. Виживаємо, так. То старі люди, вони хочуть цього. Не хочуть спілкування, не хочуть щось розказати. Не всі здорові, щоб десь пішли, щось почули, щось побачили. А хочуть живого слова, живої людини, живого спілкування. Тут є пам'ятник архітектури, церква, якій вже 350 років. Ми зараз знаходимося біля нашої гордині, можна сказати, на пам'ятник архітектури. То єдине. Єдина, як би сказати, відрада, розрада для стареньких людей, тому що в нашому селі проживають самі старі люди. І вони от то єдине. Молоді в нас нема. Як я казала, остання дитина народилася в 15-му році і то все. Село наше, і хутір Білка, і наше село Козина маленьке, старі люди проживають, але вони хочуть елементарного, щоб було сполучення, медицина. То для нас то є найнеобхідніше. Та яке дитинство було? Ну то, знаєте, колись таке дитинство було, що було те, як тепер діти більше розвинуті. Що ми мали в селі? Що ми виділи? Корови пасли, бавили ще колись цурки, пекар. Що неправда? Та й таке було. А зараз діти мають комп'ютери, телефони, вони ще дивляться, на тим ще більше розбивають. Кола на Козині, ми ходили на Козину. Не раз, як то сніги засипали, йдемо бідні. А потім вже діти мої підросли, до Красного ходили, теж і пішки йду. Приїду до вулиці, і туди пішки додому йду. Та всяко було, що думаєте, було добро. Я як познайомилася, ну я як дом казала, я була там в горі, Германи вони ще пишуть. Ну, там була моя подружка, то я так вся подружка ходила до подружки. А подружка мала ще одну сестру, то й сходили ще хлопці, дівчата. А він з Калагарівки прийшов туди, побачив мене. І так познайомились, і так ще подружили. Вон весільне моє. Яке молоде, а яке вже... Так, ну та традиція така, там музика з села,
Ти грали, гуляли до Калагарівки, до шлюбу їхали. І дуже було туди сніг з дощом на моє весілля. І так прожили ми 51 рік. Всяко було. І в біді, і в добрі, і в холоді, і в голоді. Всяко було. І так прожили ми. А тепер лишилася сама. Вже й отак, о, пенсія є. Ну вже нема коли. Вже 86 років. Такі пісні співали. У нас тут дуже одна була така, що дуже гарно співала. І так ще сходила туди до гори. І старші дівчата, такі 28-го року, 29-го. І вони співають, а ми молодші, слухаємо. Це так було весело. Хоч було бідно, а було весело. Вечорниці були найдуже вечорниці. Знаю того з тими дітьми, тих дітей. Прийдуть вечір, чоловіки грають карти. Лампа на грубі, щоб ветку було в хаті. Мала восьмеро, вісім синів. Іван помер же. Ще лишилося сім. О, там Іван, Олег, вон син, той Володька, вон Степан. Ну та ж вісім мало. Та покінчили вони школу, вчилище в Скалаті, хто на тракториста, хто на електрика, як хто. І ви що думаєте? І діти проробили в колгоспі на тракторах. Іван, Мішко, Олег, Володька, Небожчик. А зараз ніць немає їм. Навіть 2 сотики города ніхто їм не. А по 2 гектари позабирали. А? Мені так обідно, що я не можу того. А я маю пай, наскільки той пай йде, на 7 хлопців буде. І що думаєте, мені добре кожен день. І плачу, і всяку. Всі мають, а я не маю, що дати. В Тернополі 3 живе. Йде на Штурківському районі, йде в Калагарівці. На Козині 1. Але вони не вдома, вони все по роботах пороз'їжджалися. Хто куди. Та було важко, ну то що думаєте? Та тримались ми худобу. Та й так вигодовлювали, здавались ми, та й так дітей вбирали, та й так. Та й так, а після вже почали ніби в колгоспі трошки хліба давати, вже грошей, вже, та й так вже стало в чим раз легше, легше, та й так. Молоді нема зовсім. І ніхто не приїжджає в село, щоб жити. Хіба, може, якісь чужі люди не мають де, приїхали би. Купилися якісь будинки, бо тут є де жити. Є будинки вдосить, але нема кому. Я як прийшла сюди, за 38 років то тут було море людей. А зараз що лишилося? Ще та ні люди. Тепер що ще лишило? 5 хат, що живуть? Таке нема. Повимирали, повиїжджали. Молоді не хотіли залишитися тут. Не було перспективи. Все. Маю ще 4 курочки. Ну і що зробити? Летить яструб, бух щів тебе взяв. Лисах тих курчів. Видиш його? Ти таке во, хотіла купити. Немає на базар з ким поїхати, щоб тобі кілька курок купила. Ти так перше тримала, і свинку тримала. І тепер би, може, притримала, але величі все впадає. Стеля впала вже. Є гад. Но в мене немає, я не провела. На що? На тую повалиску б довела. На що? Ну то приїжджають хлопці, мені наріжуть. Вон ще й садок, що вон, що дерево. То в ходу хати ще ходить, подивитися. Я кинула.
Хала тутки. І цей тамечки, патики ложуті. І так от, і так пройшло твоє життя. А ви знаєте що? Я читала в Біблії, що в містах лишучи порожні домівки, що повертаючи все до села заради того кусочка городу. Тут Римщина. А чи вон голубенькі? Я не знаю, то мені невістка привезла. У нас от кажуть, наче от черевички, але вони по-правильному, я не знаю, як вони ще називають. А ми кажемо черевички. А це во горечвіт. Ну, теж інакше ще називає. А так воно, то всі люди кажуть, горочвіт або сонтрава. Ну, так по горах росте. Ну, я так привикла, мені так тут добре. Мені так тут якось дуже добре. Вже на старість куди? Тут треба дожити. І хоче вона в кузні, невістка. Просить. Хоче. Старого не треба нігде. І так дуже її. Мені вже кілька того життя.